І основною метою нашої зустрічі є поширення інформації про проблеми аутизму. Всесвітній день розповсюдження інформації про проблему аутизму встановлений резолюцією ООН і відзначається щорічно 2 квітня. Зазвичай цього дня по всьому світу відбуваються акції на підтримку дітей і дорослих з аутизмом. Мукачево також не стало винятком. Ціль нашого, що ми встали на ноги, ми прийшли показати, що ми не боїмося. Не боїмося, не стидимося наших дітей. І ми є, і ми, як лівійці, будемо боротися за права наших дітей, ми будемо стучатися во всі двері, щоб у нас був свій центр. Ми пам'ятаємо про те, що наше материнство – це марафон, і ми повинні підготувати наших дітей до самостійної життя. На дітей чекали розваги, а зокрема цікаві ігри та пускання мильних бульбашок. Крім цього, розважали дітей і актори. Діти – це наше майбутнє. А здоров'я дітей – це здоров'я та сила нашої нації, нашої країни. І ми ні в якому разі не можемо викреслювати жодну дитину, і тим паче дітей, які мають якісь особливості. Мама дитини-аутиста розповіла, чому так важливо інформувати громадськість про цю проблему. Основною метою нашої акції є поширення інформації про аутизм, про проблеми аутизму, про формування толерантності до дітей, які мають таку проблему, які проживають в нашому місті і взагалі по цілій області. Зазвичай цього дня блакитним кольором підсвічують відомі місця і пам'ятки. Ейфелеву вежу в Парижі, статую Христа у Ріо-де-Жанейро, Ніагарський водоспад та інші. У Мукачеві випустили в небо блакитні кульки. Дуже-дуже і переживаю. Це дуже потрібна річ. І вони такі добрі, всі ці діти. І дійсно до них треба прислуховуватись, треба мати терпіння, любов.